останній м'яч у воротах. Прем'єр-ліга футзалу Львова сезону 2013-2014 завершилась. Майже 4 місяці 8 команд змагалися за звання кращої команди Асоціації любительського мініфутболу України. Абсолютним лідером є команда «Львівгаз». На її рахунку 37 очок. Гравці «Львів Юнайтед» вибороли срібло. Набравши 27 очок, команда «Меркурій» посіла третю сходинку. Однієї перемоги не вистачило гравцям АК «Лемберг», щоб стати призерами. Команда «Галіо» на п'ятому місці. 11 очок і шосте місце у «Спарти Львів». Команда «Інтер'ю» на сьомому місці. А «Тисяча й одна ніч» займає восьму позицію. За переможців завжди вболівав Сергій. Ми з ними разом приїхали. Чи подобається вам сьогоднішня гра? Нормально, мені подобається. Команда «Львів Юнайтед» під час турніру знайшла власного талісмана. Це 11-річний Віталій Жмінка. Саме з його появою гравці відчули легкість у власних діях і команда почала вигравати матч за матчем. Це була появою, почав грати замітно, що нам дуже легко ставили грати. Парт у нас в команді появився. До того, він вже з нами в команді. Іде народження з вами, ну, повноцінний учасник, член нашої команди. Це моя тайна команда. Я люблю з нею. Результативна гра найкращого бомбардира прем'єр-ліги Максима Козирева допомогла команді «Меркурій» здобути бронзові нагороди. У ворота суперників він забив 17 голів. Командна робота для одного, один одному допомагаємо, такий результат. Один одного розуміти і віддаватися тобі повністю. Я думаю, що завжди результат прийде, буде прекрасна робота і буде нормальний результат. Шалені комбінації, нереалізовані можливості забити в усі ворота. Це все і не тільки додавало грі особливого запалу. Президент команди «Інтер'ю» Назар Станкевич розповідає, організацію турніру задоволений. Я думаю, що ми в майбутньому будемо тільки брати участь в таких змаганнях. Під егідою Асоціації любительського мініфутболу України. Зараз і всі гравці відмічають, що рівень турніру, рівень даної ліги є дуже високим, тому в нас тут є хороший досвід. І самі гравці дуже позитивно ставляться до такого досвіду. Я думаю, що воно їм приносить дуже багато дивідендів, в майбутньому вони їх зможуть використати більш професійно. Я вважаю. Однак деякі команди зауважують, що їм хотілося б більшого фінансування та розголосу у ЗМІ. Незважаючи на те, що ніби виглядає, що Одеса не такий великий, порівняно з тим, наскільки то все гарно організовано, але насправді, я особисто не відчуваю жодної ніякої підтримки ні від жодної організації, яка є у Львові. В першу чергу фінансова підтримка потрібна для клубу, тому що футбол без грошей не може існувати. А останні 2 роки наш клуб існує чисто на аматорських засадах. Не тільки переможці святкували свою перемогу, а й іменинники. У завершальному турі гравцю команди «Галіо» виповнилося 30 років. Команда привітала мене в роздівалці перед грою, сказали, що всі будуть допомагати, щоб забити побільше. Мені вдалося забити 3. Наразі дякую команді, дякую всім хлопцям. І гра вийшла така бойова, 5-5. У соціальній мережі ВКонтакті в групі Асоціації відбулося опитування щодо найкращих голів прем'єр-ліги. За його результатами в лідери вийшли
Олег Кучер, гравець команди «Інтер-Ю», Тарас Швець та Ростислав Бек, обидва з Галіо. Президент Асоціації любительського мініфутболу України дякує гравцям усіх команд. Ігри самі були, якби кожен раз були цікаві, тому що цікаві суперники. Багато команд, які ведуть постійну підготовку, дехто не веде підготовку, але все одно рівень змагань відповідно підвищився порівняно з минулим роком. І це показує сама те, що останній тур фактично вирішили, хто займе друге, третє, четверте місце. Саме сильніша команда є Львівгаз, звичайно, проте є команди, які можуть з ними грати, і в нічию, можуть і в них вигравати навіть. Асоціація любительського мініфутболу України чекає всіх бажаючих на наступних турнірах, які розпочинаються вже влітку. Попереду ще багато яскравих та незабутніх емоцій.